Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про українців за кордоном та їх роль у підтримці рідної країни. Адже, незважаючи ні на що, вони прикладають максимум зусиль для того, аби звернути увагу світу на те, що відбувається в нашій країні. А сьогодні в нашій студії, майже як і рік тому, вже майже цей час і минув, Лариса Іваніна, з якою ми проведемо наступні 15 хвилин. Лариса, радий вітати вас. Вітаю. Пані Ларисо, рік. От, мені здається, що точно рік пройшов з моменту нашої останньої зустрічі. Так. Що за цей рік відбулося? Які протести були за кордоном, в яких ви приймали участь? Різноманітні протести. Ну, найяскравіші такі – це друга річниця з початку війни. На цих протестах ми завжди співаємо. На першій річниці я співала біля консульства ворога, співала «Ой, Лузі», тричі співала «Ой, Лузі». Я дуже цим пишаюсь, бо мене підтримала велика кількість людей, яка знаходилась на площі. Друга річниця, розподілилась, ми виступали, ну, це голосно сказати, ми і співали, і закликали, робила все можливе, аби привернути увагу спільноти до подій, які відбуваються в Україні. Це був Краков, і так само це був Тарнов. Це два міста, і ми дуже дякуємо меру Тарнова, який приєднався до нас і зробив таку дійсно досить достойну подію. Тобто він вас підтримав, наскільки так, я розумію. Так, він нас підтримав, да, за це ми йому дуже вдячні. Угу. Були різні події, наприклад, річниця Незалежності, День Незалежності України у Кракові. Приїздили знову мої друзі, гурт «Моторола», це вже другий їх виступ. І я дуже-дуже маю надію таку, що вони і в третій раз прийдуть нас підтримати, бо шалений гурт, професійний, вони об'єднали українців, вони настільки якісну професійну музику донесли до людей, до іноземців, і їх дуже люблять у Кракові, і сприймають, і запрошують. І приїжджала також подруга Олена Гребенюк, оперна співачка з Києва, вона дуже така талановита. Неймовірно талановита. Неймовірно тому що талановита. Ми з вами про неї розмовляли в примерці до ефіру. Так, і я маю надію, що вони приїдуть до Кривого Рога, так, тому що зараз ведуться перемовини щодо їх виступу в Кривому Розі, в моєму рідному місці. І я дуже хочу, аби все ж таки все відбулося, щоб приїхав і гурт «Моторола», і Олена Гребенюк, і гурт «Дніпро», і улюблені «Козак Систем». І дуже чекаю на цю подію, аби вони приїхали знов до нас у Краков, бо приходить на наших виконавців дійсно велика кількість людей, і люди і плачуть, і співають разом з виконавцями, і донатять, то це дійсно дуже велика підтримка для нашої країни. І ще дуже чудово, що і ви не забуваєте рідне місто, як ви сказали, так, зараз ведуться перемовини, так? Так. Давайте зробимо такий маленький міні-анонс для криворіжців. Запрошуємо. «Моторола», «Козак Систем», Олена Гребенюк, гурт «Дніпро». І наразі буде виступати знову мій друг, чорний голос золотої країни, Петро Чорний. І запрошуємо 21 червня о 17:00 так до Палацу культури «Тернівський». Ну, я думаю, що пан Петро, він вже свій в Кривому Розі, так, це його однозначно. Дуже люблять, так, і я з задоволенням запрошую на його концерт. Він дозволив, і ми завжди передзвонюємось з ним, і він дуже тепла людина, він з кожним любить фотографуватися, він дуже тепла людина. І він дійсно так само несе позитив, допомагає усіляко воїнам. Він прийде не сам, а з військовим оркестром. Так, це, до речі, один з найбільших так оркестрів Європи, якщо я не помиляюсь. Так. Так, це дуже вражаюче. І про пана Петра я просто так скажу, що якщо хтось не був на минулому концерті, який був в Палаці культури і мистецтв, якщо не помиляюсь, так, вони були разом з Камалією. Камалія тоді була також в нашій студії. Це було щось просто неймовірне. Так. Це було настільки по-простому.
були танці на сцені з глядачами, була неймовірна атмосфера, і це дійсно було дуже круто. І я, пане Рисо, хочу подякувати вам за те, що от минулого року саме ви і познайомили мене з паном Петром, з його директоркою Альбіною, так, і це дійсно неймовірні люди. Я мені вам дуже дякую. Приємно. Але повернемось до теми нашої програми, так, і як ви оцінюєте ефективність ось цих протестів, так, які зараз проходять, тому що йде час, дуже багато іде таких наративів, так, що хтось втомився, там Європа втомилась від війни в Україні. Є такий момент. Є навіть так. Українці, які втомились від війни. Так, на жаль, але, на жаль, якби ми цього не хотіли, так, але от як ви самі оцінюєте цю ефективність от таких протестів? Я скажу, за 2 роки була зібрана велика сума на потреби наших воїнів. У нас є збірка, яка виставляється під час протестів. Є фотодокази, докази в соцмережах. На що були потрачені кошти, скільки коштів було зібрано, скільки потрачено. І я вже повторюсь, у нас є дівчата, які займаються цим питанням. Це сестрички Сидорішини, які, у яких так само немає тата, тата Герой України. І вони молодці в цьому плані. І вони відкрили на себе збір цих коштів. І тому так, ефективність є. Так. Тобто і всі звіти ви виставляєте в соцмережах, так, все прозоро і ніхто не повинен хвилюватися за те, що ні в якому разі. Дуже правильно. Наше завдання прийти заспівати, наприклад, закликати, да, бо ми ходимо вранці, наприклад, о 12:00, це обов'язково йдемо до консульств різних країн з проханням надати допомоги достатньо, закрити небо над Україною. Я сподіваюся, що все ж таки нас чують. І рано чи пізно або нададуть ще більше допомоги, або все ж таки закриють небо над Україною. Бо, на жаль, як історія показує, ворог піде далі. І це розуміє і Польща, і інші країни. Пане Рисо, також питання, так? Час іде. Ви все виходите з цими протестами. Де берете мотивацію? Де берете цей дух? Ну, тому що багато людей, мені здається, вже опустили руки, так? Тому що, як ви сказали, так, один із мерів підтримав вас, так? Але я так розумію, що є різні ситуації. От давайте спочатку поговоримо про ці ситуації, так, які траплялись, можливо, якісь проблеми, виклики, так, під час цих протестів. І де все ж таки ви берете цю мотивацію виходити і виходити знову і щось організовувати? Мотивація яка? Рідні на війні. Хочеться максимально допомогти рідним, аби менше гинули люди, менше гинули воїни. Це по-перше. По-друге, всі, хто знаходиться на протесті, хтось когось втратив. І вже якась іде внутрішня сила і, чесно кажучи, ярость, да, проти ворога. І хочеться максимально допомогти, і звідси, напевно, і сили. Коли приїжджають виконавці, так само ми надихаємось. І так само є ще більше сил виходити на протести. Коли ми бачимо підтримку іноземців, так само ми розуміємо, що ми робимо все правильно, все вірно. І я хочу відмітити, мій однокурсник Андрій Ткаченко потрапив у біду. Він з 14-го року захищає нашу країну. На жаль, у останньому бою йому відірвало кінцівки рук, вибило ліве око. І ми разом з однокласниками об'єднались, я зробила пости в соцмережах. І, чесно кажучи, ми досить велику суму за півмісяця зібрали. Я вдячна за це і нашим українцям, які донатили, і полякам, бо мені писали, куди прикидати кошти. І це все було на карточку Андрія і на карточку його племінника. І я дуже вдячна полякам за підтримку. І можу, якщо можна, звернутися до них ще раз. Будь ласка, звичайно. Дорогі друзі поляці, дякуємо від цілого серця і завжди будемо дякувати за допомогу, за солідарність, бо то для нас дуже важливо, направда, дуже важливо. Дякуємо від цілого серця.
Я зараз навіть не знаю, що сказати, але, пане Лісе, давайте все-таки повернемось, так, і от про ці проблеми та виклики. Чи трапляються якісь проблеми, якісь, скажімо так, ситуації на протестах? Так, так, провокації, бувають ситуації, можливо. Бувають, так. Я не хотіла торкатись політики, але, на жаль, є брудна політична гра в цілому світі, і вона торкнулася Польщі. Є в Польщі політичні партії, які їх мало, але вони підтримують ворога, і поляки це розуміють. І політична партія це робить усе можливе, аби посварити дружні країни. Наприклад, їх рук справа фермери. Фермери, які блокували кордон. Це саме їх рук справа, бо фермери-поляки мають не новенькі трактори, вони в той момент перебували на полях, наприклад, да? Бо це писали мені самі поляки, які мають родин фермерів. І ми бачили ці трактори, які повз через Краків їхали, і брудні заклики це всі. І вони ж, ця партія, приходили на протести, усіляко перешкоджали і перешкоджають протестам, бо вони кричають «Краків для поляків». Але більшість поляків, за це велика подяка їм, вони розуміють, що відбувається, і нас заспокоюють, що почекайте, пройдуть вибори, і знову призна буде Польща, бо ця партія, наприклад, не буду озвучувати її, так, вона мала 1% голосу, а до виборів розкачала до 7%. Тому ведеться дуже потужна, брудна політична гра. І так само наше завдання усіляко донести правду, що відбувається на Україні, а через протести, бо з нами багато кореспондентів, телебачення. І ми показуємо, розповідаємо усе, що відбувається в Україні, і в фотозвітах, і в соцмережах. Тобто їх місцеве телебачення вас підтримує, я так розумію? Так, так. З нами завжди, завжди, кожного дня пан Кшиштоф з телебачення «Відеокод Варшава», Кшиштоф Новак. І за це ми так само дякуємо йому. З нами інші телебачення, з нами завжди Моніка Уанська, моя подруга, її мама Ванда. Вони завжди підтримують протести і фінансово, і морально. Вони дуже співчувають, тому що гинуть люди в Україні. Вони це все через себе проносять, переживають. І я дуже вдячна усім полякам, які дійсно підтримують дуже сильно Україну. Але підкреслюю для себе ваші слова, те, що сказали, що все ж таки більшість поляків, вони підтримують українців. Так, так. І тому зараз, можливо, в цій студії ми розвіяли деякі міфи, так? Так, про те, звичайно. Що, так. Десь ми вже не брати, десь ми вже по різні сторони баракати. Ні, це неправда. Так, є дійсно поляки, які проти нас, є й такі, на жаль, але це більш проросійські поляки, які підтримують ворога, так, але їх мало. Більшість поляків це розуміють, і вони за те, що був мир, і навіть деякі поляки пишуть, що треба підтримувати Україну навіть для того, аби війною ворог не пішов до Польщі. Все це розуміють. І те, що відбувається зараз на кордоні між Польщею і Білорусією, так само все бачать і всі переживають це. Так, чудово. Пане Лісе, на жаль, час нашої програми, він підходить до свого завершення. Якщо можна два слова. Будь ласка. Я хочу наголосити, моя улюблена дизайнерка Голда Віноградськ надала сукню для аукціону. Це все дуже важко, триває довго, але ми знайшли вихід, і це буде 24 серпня, представлена сукня на аукціоні. Напевно, під час виступу гурту «Моторола» і презентації книги нашої криворізької письменниці Олени Доленнік і її чоловіка Володимира Стецюка. Так що, друзі, тож це буде подія, яка, яка мені здається, буде такою яскравою дуже. Чудово. Лариса, я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії. Так. Майже рік тому ми з вами бачились, і от зараз знову. І, звичайно, за ту підтримку, яку ви робите для українського народу із-за кордону. Я вам дуже дякую. Взаємно.
Друзі, вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Лариса Іваніна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.